нам підсунули і хотіли сфальшувати, що вони зробили? Сфальшували вибори. І нам питаються довести, що це є привладний, хтось, вибачте, що привладний кандидат, да, Трав'янко. Ні, це не так. Люди відстаювали тут під виборчою дільницею, лягали під автобуси, яким ламали руки. Ішли по жінках, по пенсіонерам, не дивилися на дітей. ОМОН громив. Із 20 чоловік з акції пострадали ні ОМОНовці. Люди добрі, громада пострадала. Ні одного побоя не зняли з людей.